Ми знаємо, що Україна є зобов'язані перед Радою Європи щодо забезпечення прозорості медіавласності. Це питання воно декілька разів лунало в рішеннях Єврокомісії щодо України, в резолюціях Єврокомісії щодо України. І на підставі цього у 2015 році був прийнятий закон Верховної Ради щодо прозорості медіавласності. Закон на сьогоднішній день працює, і ми бачимо, як він працює фізично. Ми бачимо об'єктивні дані, наскільки він ефективний. Ми бачимо, що у випадках, коли телерадіоорганізація хоче показати свого власника, і вона дійсно це хоче робити, то проблем немає. Але також ми бачимо ряд телерадіоорганізацій, які приховують своїх власників, і Національна Рада вона не може ефективно боротися із зловживаннями, які існують. І що пропонується? Ну, це перша проблема, яка існує, це те, що діючий закон він не є ефективним, і тому було прийнято рішення, щоб розробити якісь зміни. Над цими змінами працювали спеціалісти, члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. На різних етапах до розробки залучались експерти Євросоюзу. Сам по собі законопроект ми бачили, що отримав, в принципі, позитивне схвалення від ГНЕУ. І так, є декілька в ньому питань, які потребують уточнень, але це вже питання звичайної та стандартної законотворчої роботи, яка існує в рамках процедур, що передбачені регламентом. Також пропонується цим законопроектом удосконалити термінологічний апарат, тому що існують певні розбіжності щодо розуміння тих термінів, які існують в законі. Це, наприклад, ключовий учасник, значний вплив та інші питання, які в законі є, але Національна Рада вона не може їх застосовувати, вона має їх видумувати кожного разу, і це не зовсім правильно, тому що Національна Рада – це орган регулювання, вона має застосовувати закон, а не вигадувати його. І також пропонується запровадження процедури дослідження структури власності з боку Національної Ради. Це те, про що ми казали. Як відбувається процедура дослідження власності за цим законопроектом, як пропонується авторами законопроекту? Першим, Національна Рада має прийняти рішення про проведення дослідження. Рішення не приймається при розгляді заяв про видачу або продовження ліцензії, і підстави прийняття рішення визначається законом. Для чого це пропонується зробити? Для того, щоб Національна Рада не зловживала своїми правами, не приймала рішення тоді, коли їм заманеться, тобто не те, що приймала, не займалася дослідженням таких питань тоді, як вона хоче, в межах, які вона собі вигадує, має бути юридична процедура, яка запускається юридичним документом, рішенням Національної Ради. Перше, на першому етапі. Після цього запускається механізм перевірки. Зокрема, на підставі рішення Національна Рада звертається до юридичних осіб, до державних структур із запитами, щоб отримання інформації, на підставі якої можна було б встановити структуру, об'єктивну структуру власності телерадіоорганізації. У випадку, якщо отримані відомості викликають обґрунтовані сумніви, Національна Рада вправі вимагати інформацію про фінансовий стан власника, а у виключних випадках викликати в засіданні самого власника. Для чого це робиться? Тому що сьогодні навіть існує об'єктивна проблема, коли в Національну Раду подаються в якості власників навіть великих медіахолдингів, там людей, які живуть в гуртожитках. Да, чи громадяни Чехії, які також... Да, бачите, ви навіть краще знаєте. Тобто досліджується це питання. Строк надання витребуваної інформації визначає Національна Рада, і законопроект він передбачає лише тільки мінімальний строк, нижче якого Національна Рада не може встановити. Знову ж таки, це робиться для того, щоб не було зловживань, тому що якщо об'єктивно для того, щоб надати певні документи, необхідно там тиждень, два, три, місяць, то Національна Рада має це врахувати і не може надавати менший строк, ніж визначений законом. І Національна Рада може встановити більший строк, може його продовжувати, тобто це також є відповідні механізми в цьому законопроекті. І за наслідками опрацювання отримує інформацію, Національна Рада приймає рішення щодо прозорості структури медіавласності. Які підстави для визнання структури власності непрозорою? За законопроектом їх дві. Перша – це не надання інформації у встановлені строки і не надання клопотання про продовження строків.
Тобто це формальна процедура, формальна підстава. Друга підстава – це якщо надані документи надали можливості достеменно встановити структуру власності. На підставі, я щойно пояснюю, вона витребує документи, які визначають структуру медіа власності, вона витребує в тому числі декларації, і потім на підставі цих декларацій вона вже перевіряє, наскільки ці документи ще надані, вони відповідають дійсності, і чи є там фальсифікація, чи є там якісь дані, які викликають обґрунтовані сумніви. Це, я думаю, що можна взяти навіть за основу ті підходи, які існують в банківському праві, коли також можуть надати людину, котра живе в гуртожитку, в якості власника банку, і Національний банк, він вправі прийняти рішення, що ці документи вони викликають сумніви, і на підставі цього встановити, що прийняти рішення, що структура не відповідає вимогам до прозорості, і на підставі цього вже встановлюються відповідні наслідки. Така сама процедура пропонується і тут, тим більше, що у нас простіше, ніж з Національним банком. Національний банк, там лише тільки одна особа приймає, може прийняти рішення, голова Національного банку. А у випадку з Національною радою, Національна рада – це колегіальний орган, він формується саме для того, щоб колегіальність його обумовлена тим, що потрібно приймати складні рішення, які потребують дискусії, в тому числі підстави обґрунтування чи недовіри. Це тобто ті самі критерії, які можуть існувати під час конкурсної процедури, тому що знову ж таки ми не можемо прописати, чому одна особа перемагає в конкурсі, а інша ні. Так само і тут питання довіри, яка має викликати документацію, що була надана на запит Національної ради. Національна рада має вже прийняти колегіальне рішення щодо того, чи є підстави для визнання структури власності прозорою, чи немає таких підстав. Сьогодні вимагати наявність особи, яка є власником в Національній раді, або іноземного паспорта, наприклад, це деякі нонсенси. Що стосується того, що запити, дається право Національній раді подавати запити, вона на сьогодні теж має право подавати запити. Якщо це стосується національної безпеки, наприклад, так, то подається запит Служби безпеки, і Служба безпеки своїми колегами за кордоном проводить певні заходи і знаходить, для цього не потрібно окремого законопроекту. Тобто це все, в принципі, врегульовано. І наша думка на сьогодні, що це може суттєво вплинути в тому числі і на свободу слова. Сьогодні в нас такий склад Національної ради. Завтра ми не знаємо, який буде склад Національної ради. І як будуть використовуватись ті повноваження, які на сьогодні прописані. А що стосується цього закону, то він, звичайно, з одного боку потрібний, щоб знайти несумлінних. Скажімо так, і тут така процедура, яка прописана, вона дозволить. Но воно, звичайно, буде складно і для тих компаній, які вже показали своїх власників і немає ніяких проблем. І отут дуже складно визначитись. Моя, якщо конструктивна пропозиція, то до першого читання його добрати і намагатись між першим і другим знайти от ті формулювання, ті моменти з індустрією і спробувати все ж таки знайти компроміси в цих сказаних речах. І все ж таки удосконалити, бо якщо ми не удосконалимо існуючі, ми вже маємо ситуацію, коли ми деяких компаній не знаємо і не зможемо знати кінцевих власників. Тільки почав працювати закон, власне, про прозорість медіавласності, тільки-тільки почав працювати. І ще до кінця не запрацювали всі там складові цього законопроекту, ми вже починаємо вносити суттєві зміни до даного законопроекту. Це не дуже правильно і не дуже логічно, на мій погляд, швидко робити такі зміни. І це означає, що, мабуть, за цим законопроектом є не бажання досягти прозорості медіавласності, а якісь інші завдання ставляться авторами даним законопроектом. І, на мій погляд, це якраз посилити вплив і контроль за засобами масової інформації, їх можливістю їм вільно працювати, і фактично є і елементом певного тиску на свободу слова. Що стосується суттєвих зауважень, то, по-перше, до термінологічного апарату є ціла низка застережень і щодо введення поняття там «ключовий учасник юридичної особи», що стосується поняття «юридична особа», стосовно якої не існує контролерів фізичних осіб, не узгоджується з поняттям публічна особа, публічна компанія, і так далі. Без сумніву, викликають серйозні зауваження і застереження ті обмеження, які пропонуються авторами законопроекту щодо заснування участі в телерадіоорганізації. Зовсім незрозумілим є, чому автори
пропонують заборонити асоціаціям, концернам, консорціям, корпораціям брати участь в телерадіоорганізаціях, їх створенню. Це взагалі викликає здивування. Особливе занепокоєння викликає той перелік додаткових повноважень, які надаються Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, які, на мій погляд, можуть як і позбавити мовників можливості здійснювати свою діяльність, вводять, зокрема, стаття 24.1 законопроекту, нові можливості для перевірок можуть зробити взагалі ці перевірки нескінченними для телерадіоорганізацій. І фактично це буде прекрасний інструмент для тиску на будь-який опозиційний канал або той канал, який не подобається владі. Ну і ціла низка інших повноважень, які надаються Національній раді. Я думаю, що вони значно ускладнять роботу телерадіоорганізації, але жодним чином не досягнуть тієї мети, які ставиться. Це щодо прозорості медіавласності. Ну і те ж саме щодо розділу, який стосується терміну подачі звіту про структуру власності, теж зміни направлені проти власне мовників. Тому моя пропозиція все-таки даний законопроект відхилити або ж направити на доопрацювання. Тому що ті зауваження, які є, їх неможливо врахувати на етапі між першим і другим читанням. Те, що можливі якісь впливи і зловживання впливами з боку Національної ради. Я хочу вам нагадати, що зараз нинішній склад Національної ради, він не викликає у нас там ніяких негативних емоцій і так далі. І ми розуміємо, що там люди працюють сумлінно, і дійсно вони керуються аргументами, інтересами галузі, інтересами країни. Але я хочу нагадати вам, як працював попередній склад Національної ради, через який ми фактично зараз маємо невиконання угоди Женева-2006, тому що вони в корупційний спосіб закодували сигнал, і що там відбувалося з цими зонбуд вони створили, да, і вони створили численну корупційну схему, через яку гроші виводилися на закупівлю цих сателбоксів бог зна куди, і незрозуміло в чиї кишені, через що ми зараз маємо невиконання цієї угоди і дірки з покриттям на прикордонних ділянках. Тому, розумієте, просто питання в тому, що закон має бути універсальним, і він має враховувати що відсутність людського фактору, щоб будь-яка людина, хороша вона, совіслива, чи вона погана, щоб вона все одно цю норму не могла застосувати і якось її трактувати по-різному. Тому мені здається, що це може бути небезпечним у майбутньому. Я не кажу про зараз, дійсно проблему недобросовісних телерадіоорганізацій треба вирішувати, але мені здається, що не в такий спосіб, бо це може спричинити в майбутньому дуже серйозні проблеми. І тоді може і ми нічого вже не можемо. Я переконана, що ми дуже серйозно попрацюємо, всі проблемні моменти знімемо. І друге рішення, якщо перше рішення не набере достатньої кількості голосів зараз на комітеті, буде відправити на доопрацювання. Я в такому порядку, в порядку надходження цих пропозицій, буду ставити їх на голосування. Отже, перша пропозиція – рекомендувати Верховній Раді схвалити у першому читанні і доопрацювати серйозно цей документ з врахуванням позиції і індустрії, зняти проблемні моменти в контексті можливого зловживання Національної ради, з зарегульованості даного процесу, і з тим, щоб можна було з'ясувати все-таки кінцевих бенефіціарних власників. З такими пропозиціями рекомендувати Верховній Раді в першому читанні підтримати.